Сергію, про вас можна сказати, грали, але не виграли. Ви брали участь у мерських перегонах, мали надію стати мером Києва, але не сталося, як гадалося. Багато жартували з приводу того, що якщо б Сергій Гусовський безкоштовно годував би всіх в своїх ресторанах, то отримав би більше голосів. Якщо б у Гусовського було стільки ресторанів, щоб він міг годувати всю київську спільноту, дійсно, то це був би шанс. Потроху-потроху ви все ж таки маєте надію стати мером міста. Не будете полишати цю затію. Катерина, мова йде не просто про надію, мова йде про завдання. Це відповідальність, це завдання. Так? Це мета. Так, має бути так. Під час мерської кампанії ви себе порівнювали з Посіпакою. Я так розумію, що почуття гумору допомагає у політиці. Сподіваюся, що так, бо насправді, ну, хто порівнював? Це хтось перший сказав, ой, та це ж Посіпака. І було, ну, в такому випадку, що робити. Посіпаки дуже класні герої. І тому, ну, якщо хтось так вважає, дуже добре. Якщо це герої, які викликають добрі почуття, ну, це тільки мріяти можна про те, щоб тебе асоціювали з такими героями, які є добрими і класними.